поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулиці людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски. Зберігати дистанцію між людьми не менше. Забезпечивши їх усім необхідним, а не розвитися контролювати. Не стабільне та виконання усіх особистих. Думати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски. Інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.